Ціновий експеримент або аналітичний погляд на пору, що минає. Щороку напередодні зимових свят наша знімальна група вирушає по продукти, аби дослідити, чому, наприклад, дешевшують яйця, коли курятина дорожчає, що аж так сильно впливає на вартість пшона та чи сильно здорожчали сало, чорний хліб та цибуля. Цьогоріч на закупи ходила Наталя Нагорна. Щороку ми запам'ятовуємо. Кінець грудня 2017 року, кінець грудня 2018, грудень 2019, 2020 закінчується, вдягаємо маску, йдемо на базар. Для чистоти експерименту ми вже четвертий рік не змінюємо місці і знаходимо тих самих продавців. Відповідальна за капусту – Тетяна. Вона моніторить вартість для нас 2017 року. Капуста 10, звичайно, молода 35. За 4 роки обидва сорти збільшили вартість на 5 гривень. Молода цього року коштує 40 гривень, а стара – 15, так як і була. За ціною це чи не найстабільніший товар останніх 4 років. Актуальні, як ніколи, вітаміни і багаті на них гранати. У 2017-му... Це азербайджанська граната. 50 гривень кілограм. У 2018-му... По 90. І ось вже другий рік поспіль. Незвичне для нас, як покупців, явище. Вони дешевшають. 80, можна 70. 3 роки поспіль тримали ціну оселедці. 65 гривень. Слабосолений, смачний. Взагалі нічого не помінялось. Але цього року все ж подорожчали. 75 гривень за кілограм. Яйця дешевшали щороку. Минулого року молодильні були по 31 гривні за десяток. Цього року вони здешевшали ще на 1 гривню і тепер коштують 27. Але у 2020-му наздогнали. Сорт яєць, який ми перевіряємо щороку, подорожчав аж на 7 гривень. Чому так дорого? Упевнена, про це ви часто питаєте продавців на базарі. І відповідь звична. Подивіться на долар. Ось 2017-й. І цінник, який хочеться запам'ятати на майбутнє. Долар у грудні 2019-го в середньому коштує 23 гривні за один. І долар у 2020-му купляють по 28 гривень і продають по 28 гривень 38 копійок. Із базару до супермаркету. Ми обрали 5 продуктів, які точно будуть їсти українці навіть через 20 років. Кілограм жовтої цибулі 2017-го. 5,49 за кілограм. За рік додав 13 гривень 50 копійок. 18,39 за кілограм. У 2019-му здешевшив на десятку. 8,99 цибуля. І у 2020-му продовжив падіння. І це найдешевша цибуля за останні 4 роки. Картопля. Ми ще пам'ятаємо її втричі дешевшою. Минулого року ми вас миту купували. За 5,99. Сьогодні картопля стоїть 12,99. На 7 гривень. Так, на 7 гривень подорожчало. І ще плюс 4 гривні у 2019-му. І плюс 3,5 гривні за 2020-й. І звичайна мита картопля знову додала у ціні. Простий чорний хліб. 12 гривень 57 копійок. У 2018-му українська поляничка 15 гривень 99 копійок. І плюс 7 гривень 2019-го. 22,69. Цього грудня знову дорожче. І ось така чорна українська поляничка подорожчала більше, як на 2 гривні. Сало 2017 року в супермаркеті було зі знижкою. Українське фермерське сало. Цього року сало українське без акції. Нам, будь ласка, кілограм. І 2019-го дорожче на 15 гривень. Вам нарізати треба? Так, будь ласка, кілограм різати. Кіло сала ось такого модного за рік подорожчало на 34 гривні. Ми змінюємося, ціни змінюються. Якими вони будуть через рік, дивіться у грудні 2021-го. Наталя Нагорна, Роман Сищенко, Вадим Литвин, Ігор Сулій, Спецкор 2+2.